Доброго дня, шановні українці! Сьогоднішній брифінг присвячений темі, яку зараз починають по всій країні розкручувати штаби чинного президента Петра Порошенка. Ви, напевне, вже бачили в своїх регіонах, вони розвішали білборди, вони випустили газети, де зображений Порошенко з одного боку і Путін з іншого боку. Таким чином, Порошенко на цих виборах президента в останні вже тижні перед днем голосування розігрує карту, що начебто є єдина альтернатива йому – це Путін, і якщо не Порошенко, то Путін нападе. І на своєму брифінгу я хочу розказати про те, як за сприяння за часів чинного президента, якраз Путін і його найближче оточення, наприклад, отримало максимальний режим сприяння для того, щоб викачувати гроші з української економіки. Останній приклад, про який я хочу сказати, це рішення Ради безпеки і оборони про те, щоб виключити з-під українських санкцій, зняти санкції з молдавського металургійного заводу, яким володіє родина Алішера Усманова. Це людина з найближчого оточення Путіна, російський олігарх, дружина Усманова, це тренер з художньої гімнастики Аліни Кабаєвої. І Порошенко знімає з цього підприємства санкції. Тепер на це підприємство переорієнтується ринок металобрухту в Україну, і українські заводи залишаться на голодному пайку. Друге рішення – це ви всім відома історія про Медведчука, коли за сприяння Порошенка всі органи, які є в Україні, антимонопольний комітет, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, Служба безпеки України віддала фактично в руки Медведчуку ринок дизельного пального та автомобільного газу. Труба, яка дизельне пальне постачає в Україну від Роснефті, контролюється структурами Медведчука, і нещодавно Медведчуку переховав це за білоруською підставною компанією. Третє – це мінеральні добрива. Пам'ятаєте, як минулого року Порошенко не наклав санкції на тренера Путіна по дзюдо Аркадія Ротенберга, його брата та племінника. Тільки після того, як ми підняли цілу кампанію, він включив їх в санкційний список, але підприємство Ротенберга досі без санкцій. Це підприємство «Мінеральні добрива», місто Росташ, Воронежська область, Росія. Це головний постачальник аміака в Україну для підприємств Фірташа, партнера Порошенка по змові в 2014 році в Відні, щоб чинний президент прийшов до влади. І ще один приклад, який ви, напевно, теж знаєте і чули, це історія пов'язана з закупівлею для потреб української армії «Богданів». Це військові автомобілі, які постачає Порошенко без тендерів, за закритими домовленостями. Понад півмільярда останні рішення в кінці минулого, початку цього року. Але що таке військові автомобілі «Богдан»? Це і лише техніка, яка завозиться з Білорусі, які прикручують бренд «Богдану». А в Білорусі їх виготовляють з російських комплектуючих. Навіть прямого прокату в Росії металу немає. Це російське все, що йде в Білорусі, створюється з цього автомобілі МАЗ, а потім завозиться в Україну як «Богдан». Тобто навіть тут для Порошенка створені сприятливі умови, а зрештою гроші все одно йдуть в Росію. Тобто російська економіка за рахунок чинного президента збагачується, а українські підприємства перебувають в занепаді, і він далі збагачується на всіх цих сферах економічного життя. Дякую вам за увагу.